Параграф тринадцятий. Різноманітність фізичних явищ. Фізичні явища поділяються на групи механічні, теплові, світлові, електричні, звукові, магнітні. Механічні явища відбуваються з тілами під час їхнього руху. Так називають переміщення тіл одне відносно одного. Рухаються стрілки і маятни годинника. Чи вода в річці, летить літак, згори спускається лижник, земля обертається навколо сонця. Все це приклади механічних явищ. При цьому кожне тіло рухається по різному, одне швидше, інше повільніше, одне на довші відстані, інше на коротші, та й тривалість руху кожного різна. Механічні явища, явища пов'язані з рухом тіл. До руху застосовують такі характеристики, як швидкість, шлях, час. Однією з характеристик механічних явищ є швидкість руху тіла. Щоб обчислити швидкість руху тіла, треба пройденим тілом шлях поділити на час, протягом якого воно рухалося. Подібні задачі ви неодноразово розв'язували на уроках математики в початковій школі. Нерухомих тіл немає, навіть будинки, гори, каміння рухаються разом із землею навколо сонця та беруть участь у добовому обертанні землі. Тепловими явищами називають явища, які супроводжуються нагріванням або охолодженням тіл. Танення льоду, випаровування води, утворення криги, нагрівання чайника, приклади, теплових явищ. Під час нагрівання температура тіла підвищується, а внаслідок охолодження знижується. Тепло завжди передається від більш нагрітого тіла до менш нагрітого. Наприклад, якщо в холодну чашку налити гарячий чай, то вона нагріється, повітря. Надійний захисник землі від надмірного нагрівання сонцем. Завдяки повітрю на землі не буває великої різниці між денною і нічною температурою. Чого не скажеш про місяць, у якого немає повітряної ковдри, тому вдень на місяці температура може бути плюс 130 градусів, а вночі мінус 160. Світлові явища. Світять сонце, електрична лампа, свічка, маяк на березі моря, усе це джерела світла, від яких поширюються світлові промені. Світло поширюється прямолінійно, про що свідчить утворення тіні. Світлові явища це явища пов'язані з поширенням світла. Природними джерелами світла є сонце і зорі, блискавка і полярне сяйво, а серед рукотворних джерел різноманітні освітлювальні прилади. Існують тварини, які світяться, наприклад, деякі медузи, глибоководні риби і жуки. Пригадайте світлячків. Незабутнім світловим явищем є веселка на небі. Поширення променів сонця найкраще спостерігати в густому лісі чи парку. Світлові явища мають важливе значення в живій природі. Ми бачимо тіла завдяки тому, що світлові промені відбиваються від них і сприймаються нашим зором. Звукові явища. Говорить учитель, шумить ліс, гримить грім, співає півень, грають на бандурі. Усе це приклади звукових явищ. Звук бандури з'являється тоді, коли бандури торкається строн. Струни здійснюють коливальні рухи, ці рухи передаються повітрю, поширюються ним на певну відстань і їх вловлює вухо людини. Життя тварин не обходиться без звукових явищ, звук допомагає їм вчасно відчути наближення ворогів, повідомити інших тварин про небезпеку, привернути до себе увагу. Крім розглянутих явищ, існують ще електричні та магнітні. Причини цих явищ ви будете вивчати на уроках фізики. Блискавка є наслідком природного електричного явища, що виникає між хмарами під час грози. Ми ж з вами маємо справу з набагато приємнішими проявами цих явищ, коли вмикаємо електричну лампу чи праску, телевізор, чи холодильник. Якщо вимикать вимкнути, лампа не горить. Відсутнє і явище, і його наслідок. Натискаючи на кнопку, ми відкриваємо шлях електричному струму до лампи і вона загорається. Магнітні явища, що зображені на малюнку 37, ви спостерігали. Напевно, дехто з вас прикрасив домашні холодильники картинками-магнитиками. Завдяки магнітному явищу вони можуть висіти як завгодно, довго і не відпадати. Магнітні явища це явище притягування тіл до магніту. Магніти здатні притягувати до себе тіла, до складу яких входить залізо. Магнітні явища використовують у медицині, наприклад, магнітнотерапія, безболісна процедура, користь від якої відчутна. Під дією магнітних сил зростає опірність організму різним захворюванням. Магніти є елементами магнітних застібок, деяких замків тач ключів для вхідних дверей.